Я вітаю всіх, хто зараз має можливість дивитися телеканал «Рада» в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Олександр Дубровський. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. І розмова в нас піде про нове депутатське утворення. Ви очолили міжфракційне об'єднання «За енергетичну незалежність України». Цілі і завдання цього об'єднання ніби зрозумілі уже з самої назви. Але, власне, як і чому з'явилась ідея об'єднатися саме за таким профілем? Ну, перш за все, я хотів би щиро подякувати народних депутатів України, які об'єдналися для того, щоб вирішити, на мій погляд, одну дуже серйозну, або спробувати вирішити одну дуже серйозну проблему, яка є за весь період незалежності України. Це енергетична, я її називаю цю проблему енергетична наркозалежність України. Тому що протягом останніх років незалежності, на жаль, замість того, щоб лікувати нашу державу, її пічкали енергетичною наркосировиною, якщо можна так сказати. І ті інтереси, і бізнесові інтереси різних структур, і російських, і в українських, вони не давали можливість Україну зробити безпечною і незалежною з точки зору енергетичних ресурсів. І сьогодні, коли ми маємо надзвичайно таку складну ситуацію, фактично військовий стан в державі, і коли на перший план у нас виходить питання безпеки, то, звичайно, питання енергетичної безпеки як складової є одним із самих важливих. Тому ми об'єдналися для того… На рівні національної безпеки. На рівні національної безпеки України. Тому ми об'єдналися для того, щоб створити законодавче поле, допомогти його створити, об'єднати навколо себе, і навколо допомогти профільному комітету, який, я вважаю, достатньо професійно працює, але об'єднати ті ресурси і ті можливості, які є всередині України з точки зору от енергетичної незалежності. Я маю на увазі енергозбереження програми, технології енергозбереження, енергетичної ефективності. Тому що коли ми маємо набагато більш, ну, в 2,5-3 рази більше енергетичні затрати на одиницю виробленої ВВП, чим в середньому світі, то говорити про Україну як про конкурентну країну з точки зору виробника сьогодні дуже складно. Тому це така комплексна проблема, яка має свій спектр, починаючи від питань безпеки, незалежності до питань світової конкуренції. Дійсно, енергетична складова, про що б ми не говорили, вона входить до складу будь-якого процесу, який відбувається, вже не кажучи за продукцію і товари, які виробляє сьогодні Україна. Але в контексті тих проблем, з якими вам доведеться стикатися, оскільки ви працювати маєте саме в напрямку, щоб зробити Україну менш енергозалежною і менш енергозатратною, досить часто згадується про диверсифікацію. Це як єдиноправильний варіант, який може працювати саме на користь розв'язання цієї проблематики, адже більш ніж половина, 60 і навіть трохи більше відсотків, ми залежимо саме від Росії. На жаль, ми зараз не можемо прогнозувати, що надалі може, як будуть розвиватися наші взаємини з Росією. От як ви бачите розв'язання цієї проблеми, зважаючи на диверсифікацію поставок в Україну, взагалі саме зважаючи на енергетичний аспект? Ви знаєте, ми дещо дивимося по-іншому на енергетичну проблематику України. Диверсифікація не зовні, а всередині. Диверсифікація всередині. Але дивіться, які питання на сьогоднішній день в основному обговорюються, дебатуються. Де взяти газ? По аверсу чи по реверсу? По якій ціні? Звичайно, правильна постановка задачі, без сумніву. Але ми хочемо на цю проблему подивитися з іншої сторони. Ми хочемо вирішити питання не де взяти газ, а як побудувати економіку України, щоб газу споживалось і енергетичних ресурсів економіка споживала менше. Піти від зворотнього. Більше того, якщо це питання енергозберігання, сьогодні існують тисячі технологічних рішень в різних галузях промисловості, житлово-комунальному господарстві, для бюджету, які дають можливість суттєво скоротити споживання енергетичних ресурсів. І коли ми говоримо, у нас по великому рахунку є два види енергетичних ресурсів. У нас є українські енергетичні ресурси, які ми виробляємо всередині країни, і є ті, які ми купуємо зовні. Не будемо називати країни, але це не має сьогодні принципового значення. Наше завдання – зовнішні закупівлі енергетичних ресурсів скоротити до мінімуму і замістити їх внутрішнім виробництвом. Тому що ми можемо говорити сьогодні і про енергетичну ефективність, ми можемо говорити і про енергозбереження, але ми можемо говорити і про альтернативну енергетику, яка має величезний потенціал всередині України.
Тому що, наприклад, таку кількість біомаси, яку сьогодні ефективно використовує і Європейський Союз, таку кількість біомаси, яку сьогодні ефективно використовує Сполучені Штати Америки, ну, ми можемо бути конкурентами на світовому ринку з точки зору от таких нових енергетичних інноваційних технологічних програм. Чому ця ефективність, яка працює за кордоном, не працює у нас? Було багато лобістів, спеціально стримували і штучно створювали такі ситуації, були монопольне право в енергетичній сфері. І що сьогодні потрібно зробити, щоб розірвати це коло непорозуміння і дати можливість розвивати саме альтернативні види енергії, можливо, на стимулюючих якихось моментах, можливо, десь на пільгових якихось умовах. Розмови про зелений тариф і про щось інше, ми про це чули багато, але от що насправді сьогодні можна реально зробити для того, щоб розпочати ефективну роботу саме в цьому напрямку? Я абсолютно переконаний, що в Україні сьогодні можна зробити дуже багато для того, щоб Україна була енергетично, по максимуму, енергетично незалежною державою. Більше того, внутрішніх ресурсів України, стратегічних, я не маю на увазі протягом одного року або двох років, стратегічних енергетичних ресурсів достатньо для того, щоб збалансувати енергетичну модель держави, щоб ми були енергетично незалежними, а відповідно забезпечили собі і рівень безпеки енергетичної для країни. Давайте будемо називати конкретно ті джерела і ті види енергії, які ми можемо замістити, скажімо, імпортовану до нас енергетику. Ну, давайте я приведу, якщо ми хочемо говорити про конкретику, давайте приведемо такий дуже простий приклад. Ми купуємо, наприклад, у Російської Федерації природний газ. Купуємо в величезних обсягах. І я хочу нагадати, звернути вашу увагу, відповідаючи на ваше запитання, коли в 2009 році була підписана так звана газова угода в Москві, так була визначена не тільки формула ціни, а гарантований, звертаю увагу, гарантований обсяг закупівлі газу. Тобто це говорить про те, що якщо ми починаємо зменшувати споживання енергетичних ресурсів або газу, ми зобов'язані все рівно його купувати, ми зобов'язані все рівно йому платити. Або штрафи. Або штрафи. Так от приклад заключається в тому. Давайте візьмемо 1 мільярд кубометрів газу, який ми купуємо зовні. Якщо взяти по сьогоднішній ціні, яку нам назвала Російська Федерація, враховуючи там транзит і всі затрати, які можуть бути, ну для того, щоб округлити, давайте порахуємо, що це приблизно $500. Тобто це мільярд кубометрів газу, який ми купуємо, нам обійдеться в $500 мільйонів, які ми повинні забрати з української економіки і віддати тій компанії, у якої ми купуємо, не українські компанії, а російські компанії, у якої ми купуємо газ. Давайте представимо, що технології, наприклад, біогазових станцій, які сьогодні дуже серйозно розвинуті в Європейському Союзі, технології заміщення газу внутрішніми ресурсами, відходами деревини, органічними відходами, пелетами і так далі, тому подібне. Ми цих $500 мільйонів ми могли би не віддати, не подарувати комусь на розвиток чужої економіки, ми їх можемо реінвестувати у власне виробництво. І не просто власне виробництво енергетичного ресурсу. Тому що для того, щоб виробити, наприклад, біогазові технології, або там пілетні технології, або будь-які інші, ми повинні з вами купувати обладнання. А купувати обладнання – це означає, що ми можемо реінвестувати потім ці кошти в українських виробників, яких, до речі, сьогодні багато, які виробляють різного роду котли, які працюють на різних відходах, які працюють на різних видах українського палива. Тобто це такий економічний мультиплікатор, який дає можливість створити величезну кількість робочих місць, запустити нові інноваційні технологічні індустріальні проекти. А якщо ми згадаємо і побачимо, і вивчимо досвід і законодавчого забезпечення, так і нормативного забезпечення, наприклад, країн Європейського Союзу, які сьогодні створюють інноваційні енергетичні парки, де вартість електричної, ну, будь-яких енергетичних ресурсів вони отримують дуже низьку, але інвестиції в інновації, в розвиток нових технологій великий, це дасть колосальну перспективу Україні. Я в цьому абсолютно переконаний. Добре, скільки часу потрібно для того, щоб створити повноцінну інфраструктуру? І якщо говорити про вартість цього всього, це дійсно воно не вийде за межі тих грошей, які ми сьогодні отримаємо? А можна, як кажуть в Одесі, запитаю зустрічне запитання. Да. А скажіть, будь ласка, скільки коштує безпека держави сьогодні?
А скільки коштує все те, що сьогодні відбувається з точки зору великого внутрішнього і зовнішнього конфлікту на території нашої держави? Я думаю, питання держави. Риторично, відповідь на них знає кожен. Тому я вам хочу сказати, що в питаннях енергетичної безпеки є економічна складова, але є і політична складова. І я вірю в те, що ціна, при всій економічній важливості цієї категорії, але політична ціна цього питання енергетичної безпеки держави для України на цьому етапі, вона є набагато важливішою. Але разом з тим, якщо поговорити про економічні розрахунки, я можу вам сказати, тому що я був учасником декількох енергетичних альтернативних проєктів, вони реалізовані, вони працюють тобто в Україні. Тобто працюючи ще в регіоні? Вони працюючи в Україні на сьогоднішній день. Я можу сказати, що термін окупності цих проєктів складає від 1 до 3 до 4 років. Тобто це фантастичні проєкти, які дають можливість інвесторам вложити гроші, повернути гроші і отримати прибуток. Як зацікавити інвестора? Це мають бути спеціальні програми, прописані на основі чого, на підставі чого вони мають працювати. Це мають бути якісь кредити, можливо, пільгові, якісь пільгові умови. Які стимули мають бути? І чи вистачає сьогодні правових норм, які чинні для того, щоб розпочати цю роботу? Чи ви берете на себе зобов'язання розробити такі програми, розробити такі правові норми? Ми беремо на себе зобов'язання разом з енергетичним експертним середовищем ініціювати такі інструменти, в першу чергу вносити в профільний комітет, вносити відповідні міністерства Кабінету міністрів, українського уряду, для того, щоб доводити і показувати, що це необхідно і як це можна було б реалізувати. Але скільки часу для цього потрібно? Складне запитання. Тому що я глибоко переконаний, що Україна повинна мати, це може дещо інша тема, я переконаний, що Україна повинна мати планову економіку. Ми повинні для себе чітко розуміти, от сьогодні міністр фінансів виступав і прем'єр-міністр виступав, питання, яке ми обговорюємо в парламенті, які бюджетні економічні параметри у нас будуть в 2015 році. А нам потрібно було би розуміти, принаймні, якщо не п'ятирічку, то принаймні 3 роки, які планові показники по приросту ВВП, по структурі споживання, по програмі економічно-соціального розвитку ми повинні мати в 15-му, в 16-му, в 17-му роках. І маючи відповідно стабільну політичну ситуацію, що дуже важливо, і маючи правила гри зрозумілі для всіх, і для внутрішніх інвесторів, і для зовнішніх інвесторів, тоді можна говорити про якісь терміни. Крім того, ще дуже окремий блок і дуже важливий. Ви знаєте, Україна, вона має складну структуру економіки. І тому що програми і проєкти, які в житловому комунальному господарстві повинні бути реалізовані, де є проблема тарифів, де є проблема розрахунків з населенням, де є багато інших проблем, це одна задача величезна, да, до якої потрібно шукати свої підходи. У нас є бюджет, да, який фінансується бюджет, наприклад, в чому проблема? А проблема в тому, що мотивації для бюджету з точки зору енергоефективності і енергозбереження на сьогоднішній день практично немає. От у вас в бюджеті закладено, наприклад, 100 тисяч на опалення взимку. І якщо ваша державна установа зекономила 80 тисяч, зекономила 20 тисяч, а потратила тільки 80, то вам на слідуючий рік не скажуть, що ми вам даємо 80, а 20 ми вам даємо на розвиток, наприклад, енергозбереження, продовження, на мультиплікацію цієї програми. Ні, вам дадуть 80 і скажуть, молодці, ви зекономили, тепер ви получите менше. А мало саме бути а так? А ми повинні, якщо ми говоримо про бюджетну сферу, ми повинні запустити інструмент мультиплікації. І ми... Тобто стимулювати тих, абсолютно, хто дійсно працює в цьому напрямку. А у нас, як правило, на жаль, в бюджетній сфері, і, наприклад, мені дуже сподобалось те, що сьогодні прозвучало в парламенті, так? Ну, ті пропозиції, які готуються, у нас, як правило, на жаль, той, хто працює гірше, получає тобто живе краще. Тобто краще приховати десь якусь, для того, щоб отримати більше, аніж відкрити і показати реальні показники. Ну, свого роду це також тіньова економіка, тільки в бюджеті. Ми маємо завершити досить мало часу. Чи розумієте ви, з якими проблемами вам доведеться стикнутися? Чи розумієте ви, які люди стоять за енергетичною сферою? Якщо казати саме про цю сферу, то вона найбільш монополізована. Як розбити цей такий проблемний вузол, і чи готові ви до такої боротьби? Досить коротко завершую. Ви знаєте, я людина, ну, по суті, будівельник, да, я люблю шукати компроміси. Але ми об'єдналися,
і будемо збільшувати кількість народних депутатів, які розуміють проблематику, тому що питання енергетичної безпеки, диверсифікації, альтернативи серйозної, фундаментальної – це питання виживання держави. Тому монополії, як би вони себе не любили, як би вони не любили заробляти гроші, у нас іншого шляху, ніж зменшувати закупівлю зовнішньо енергетичних ресурсів, неважливо яких країн, у Росії, чи у Польщі, чи у Європі, але ми повинні зменшувати. Ми повинні ефективніше використовувати ті енергетичні ресурси, які ми споживаємо, ми повинні їх виробляти всередині країни, і ми повинні мати можливість запустити цей інструмент на технології нові, на інноваційні технології, на енергетичні технології, щоб бути конкурентними своєю власною українською продукцією на зовнішньому ринку. Задача дуже проста, а в той час і не дуже. Бажаємо вам, мені залишається лише побажати вам успіху впоратися з цією задачею. Олександр Домбровський, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за участь у нашій програмі, нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі. Ми з вами обов'язково зустрінемось. До побачення.